Депутати Криворізької міськради перенаправили 25 мільйонів на послуги фінансового лізингу для закупівлі 10 нових автобусів. Першочергово суму виділили на ремонт швидкісних трамваїв. Однак комунальне підприємство так і не змогло провести торги і використати гроші на ремонт вагонів. До кінця року КП «Швидкісний трамвай» не зможе освоїти ці кошти. Ми пропонуємо на виконання програми розвитку підприємств комунального транспорту на 2016-2020 роки виділити з міського бюджету для комунального підприємства «Міський тролейбус» 25 мільйонів 328,8 тисяч гривень для на послуги фінансового лізингу на придбання комунального транспорту. Це 10 автобусів. Відповідний проект рішення підтримала більшість – 42 депутати. У транспортному відділі анонсували, в цьому році додатково, окрім закупівлі 10 сучасних автобусів, буде капітально відремонтовано 5 трамваїв і побудовано 5 гібридних тролейбусів. Комплексний підхід, зв'язаний з приобретенням автобусів і тролейбусів комунального транспорту, це є пріоритетною задачею для міської влади і для нас лично. Спасибо, что городская власть идет на эти все шаги для того, чтобы мы могли реализовать комплексный подход и действительно на линии нашего общественного транспорта стали дополнительно новые 10 автобусов и 50 троллейбусов. Сложный очень период был переговоров с Европейским банком, но тем не менее мы получили тот результат. Раніше комунальне підприємство «Центр електронних платежів» вже анонсувало створення єдиного електронного квитка на усі види транспорту. Запровадження моделі такого квитка має перевести на безготівкову оплату міський транспорт, як комунальний, так і приватний. Тепер питання впровадження так званої електронної картки Криворізця винесене на сесію. 46 із 50 депутатів сьогодні підтримали проект електронної картки. Минулоріч міські дороги поповнилися 14 машинами Мінського автобусного заводу, а навесні в Кривому Розі публічно презентували нову маршрутну мережу міста. Протягом 3 років капітально відремонтували 19 тролейбусів і придбали 8 нових. Побудували 8 гібридних тролейбусів із дизель-генераторною установкою. Олена Павловець, Валерія Косигіна, Микита Бабенко. Цей день.